Дорогі друзі, факультет правничих наук Могилянки буде радий вітати вас. Ми є лідерами правничої освіти в Україні. Ми маємо найкращі оцінки від роботодавців. Наші випускники та й навіть наші студенти активно працюють в різних галузях юриспруденції. Ми представлені і в юридичному бізнесі, і в традиційному бізнесі інхаус, і в органах державної влади, і в міжнародних організаціях. Факультет правничих наук є лідером за змістом юридичної освіти. Наші підходи до праворозуміння, до застосування верховенства права в його практичному компоненті є не тільки передовими в Україні, вони є надзвичайно прогресивними і новими для Східної Європи. Факультет правничих наук має надзвичайно добрі міжнародні стосунки. Ми дуже тісно співпрацюємо з університетом Оксфорду, з Ягеллонським університетом, з університетом Вільнюсу. До речі, з останнім, наприклад, маємо магістерську програму подвійного диплома. Наші студенти можуть отримувати одночасно два дипломи – Києво-Могилянської академії і університету Вільнюсу. Ми активно працюємо над розвитком наукового потенціалу і досліджень. Наші студенти беруть активну участь в різних дослідницьких проєктах, в співпраці з найкращими правничими школами Сполучених Штатів Америки та Європи. Наші студенти беруть активну участь в науковій та дослідницькій діяльності. Ми співпрацюємо з кращими правничими школами Сполучених Штатів Америки щодо бізнес-права, а також стосовно юридичного письма, що є новим не тільки для України, але й для більшості правничих шкіл Східної Європи і Європи загалом. Ми використовуємо новітні технології і запроваджуємо нові курси, пов'язані з новітними технологіями для наших студентів. Попри це, ми намагаємося залишатися традиційним університетом, з традиційною освітою. Ми гордимося тим, що навіть в умовах повномасштабної війни наші студенти мають можливість навчатися в живому аудиторному форматі. Тут, в Києві, на Подолі, в Україні. Ми гордимося цим. Разом з тим, ми надаємо можливість студентам користуватися найрізноманітнішими, найкращими новітніми інформаційними продуктами, доступом до найкращих бібліотечних ресурсів, а також можливістю комунікувати з викладачами і дослідниками з гарних закордонних університетів. Більшість інформації про нашу бакалаврську і магістерську програму ви можете знайти на веб-сайті факультету правничих наук, а також тут, на сайті «Вступ». Разом з тим, ми достатньо демократичні і відкриті. Ви можете зателефонувати до контактної особи, координатора вступу на бакалаврську чи магістерську програму. Ви можете також зателефонувати до декана, безпосередньо до мене, і запитати, що вам цікаво дізнатись більше про Києво-Могилянську академію навчання у нас. Так само ми будемо раді бачити вас на наших відкритих днях в Києво-Могилянській академії. Детальніше про те, коли у нас будуть відкриті дні, який формат відкритих днів, як відвідати, наприклад, лекції наших в нашому університеті, ви можете прочитати детальніше тут, на сайті «Вступ» до Києво-Могилянської академії, або в соціальних мережах університету, факультету, або ж програми «Вступ».